Що буде, якщо всі стануть християнами? Це буде дуже прекрасно. На цьому світ закінчиться. Написано в книзі Откровення, що кінець світу настане тоді, коли всі люди на планеті, вони почують про Ісуса, про Месію, почують благу звістку. І коли кожна людина почує, вона зробить свій вибір. Власний вибір. Але головне, щоб всі почули. А коли всі стануть християнами, тоді я думаю, що буде другий прихід, я думаю, що буде вознесіння, і всі люди покаються, слава Богу, значить всі підуть на небеса. І в цьому немає нічого поганого.